32 роки назад була страшенна величезна аварія на Чорнобильській АЕС. Вибухнув 4-й енергоблок. Мирний атом приніс страждання не тільки Україні, а іншим країнам, але нашим людям. Тому бажаю за необхідне вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання на Чорнобильській АЕС. Прошу. Депутатський запит.
міському голові міста Теплодержуніру Михайлу Васильовичу, депутату обласної ради, почесному громадянину міста Теплодержубернику, начальнику Біляївського відділу ГУНП Водійського області Мельнику, Власа Вене Павлович. Депутатський запит по виконанню головних елементів системи захисту населення в місті Теплодар. Зв'язку з тим, що в місті Теплодар в останні роки росте кількість людей без хатченків, які лишаються сам на сам зі своїми проблемами, без якоїсь соціальної чи медичної допомоги, ходять брудні, неголені, заселяються в підвали, дахи будинків міста, плюються кров'ю, заходять на територію школи і навіть туалетні приміщення. Батьки дітей цим занепокоєні і просять вас і мене знайти якісь важелі і вирішити це питання, зайнятися цією проблемою. В підвалі будинку номер 3 по вулиці Піонерних вже місяць живе така людина. Цей місяць займаюся цим питанням. 27.03.2018 року на сесії я спитала міського голови Жодіра Михайла Васильовича, чи займається адміністрація такими питаннями, як ідентифікація і відправка без хатченків у спецприємні. І отримала відповідь, що цим питанням займається поліція. Цього ж дня звернулася до директора ЖБП «Наше місто Сурженко» Андрія Ілліча, в якому піднімала питання разом з дільничим інспектором навести порядок. 03.04.2018 року звернулася з цим же питанням до начальника Біляївського відділу ГУНП Одеської області Мельнику Сергію Валерійовичу. 16.04.2018 мала телефонну розмову з дільничим сторожилом Дмитрієм Олександровичем, який надав мені інформацію, що зараз спецприємники не існують, але якщо я прослідкую за цією людиною і дозвонюся до чергового відділення, то вони затримають його. Але цим мають займатися люди, які отримають за це заробітну плату. Я так думаю. В засаді я не сиділа, чесно. 23.04.2018 року Москаленко Ніна Іванівна разом з співробітниками ЖБП «Наше місто» винесли з підвалу матрац і обіцяли заварити прохід під сходами. Але сьогодні замок знову зірвано, і я думаю, що спати він буде теж там. Офіційних відповідей про результати проведених дій я ще не отримала. Прошу вас зробити все можливе для вирішення питання, пов'язаного з безхатченками в місті Теплодар. Пропоную звернутися в обласну раду з пропозицією відкрити будинок соціального піклування БСП через Департамент соціальної політики України. БСП зможуть надати людині без хатченку соціальну допомогу через громадський бюджет та волонтерів, дати людям помитися, переодягнутися, одержати первинну медичну допомогу, нічліг та харчування. Думаю, що це питання має бути першочерговим в плані заходів розвитку і благоустрою міста Теплодар. І добавлю, що якщо ми купимо дорогі камери спостереження, то ми зможемо посчитати, скільки без хатченків і собак ходять по Теплодару. Безпризорно. Це я додаю собі. Так. Враховуючи лише викладене з метою вирішення даного питання, керуючи статтею 19 Закону України про статус депутата місцевих рад, а також у відповідності з пунктами 7-8 статтею 49 пункту 9 статтею 43 ЗУ про місцеве самоврядування в Україні, прошу розглянути порушене питання. Я сьогодні вручу всім цей запит і прошу всіх депутатів підтримати цим запитом. Це не той бомж, якого знайшли в Харкові родичі? Ой, я знаю, що цей бомж ще сидить у мене в підвалі. Запит ще раз. Ми підтримуємо, направляємо в обласну адміністрацію. Так. Щоб в мене ані один хоча б на область відкрили, бо такому дому соціальний бомж. Немає. Я все перевірила в інтернеті. Немає. Один у нас тут
Леонид Черновец, который один единственный открывал такой